Мої вітання усім глядачам каналу «Сімноцвята». Я Марина Полончак, і ми сьогодні вітаємо з днем народження дивовижну жінку Янтолик Надію із Білок. З днем народження вітають вас ваші найдорожчі, люблячий чоловік Петро, донечка Мирослава, зять Василь, онучки Мирославка та Анька. Також приєднується до вітань донечка Мар'яна з чоловіком Олегом та уся ваша родина. Але найголовніші слова будуть від донечки Мирослави. З днем народження, наша найкраща у світі мамо! Ти найрідніша, найближча для нас людина, адже саме ти завжди підбадьорюєш, допомагаєш, підтримуєш не тільки словом, а й ділом. Ти завжди віриш у нас і не даєш ніколи опустити руки. Нам хочеться попросити вибачення, якщо десь іноді засмутили або, можливо, образили. Хочемо, щоб ти завжди залишалася такою ж здоровою, життєрадісною, доброю, ніжною і оптимістичною. Бажаємо щастя, людського, справжнього, благополуччя, побільше радісних хвилин і довгих-довгих років життя. І просто знай, що у житті ти носиш найпочесніше у світі звання найкращої матусі на землі.